Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про референдум. Референдум є прямим виявом демократії в Україні. Зокрема, з латинської він перекладається як те, що має бути повідомлено. Загальне визначення цього поняття – референдум – це спосіб прийняття громадянами шляхом голосування законів України, інших рішень з важливих питань загальнодержавного і місцевого значення. Які існують види референдумів? Вони поділяються на два основні види – на загальнонаціональний референдум і на місцевий референдум. Зокрема, загальнонаціональний ще називають всеукраїнським референдумом. Він призначається Верховною Радою або Президентом України. За Конституцією, виключно Верховна Рада України призначає всеукраїнський загальнонаціональний референдум з питання про зміну території України. За Конституцією Президент України призначає всеукраїнський референдум щодо внесення змін до Конституції України і проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Місцеві референдуми призначають відповідні ради з питань, що належать до їх компетенції. Залежно від предмету розрізняють наступні види референдумів – обов'язкові референдуми та факультативні референдуми. До обов'язкових референдумів належать ті, які фактично вирішують питання, яке не може бути прийняте іншим шляхом, окрім народного голосування. Причому законом завжди чітко окреслено коло цих питань. Таким чином, перший такий обов'язковий референдум був проведений 1 грудня 1991 року в Україні. Тоді, коли українці, зокрема громадяни, вирішили про те, що Україна є незалежною. Підтвердили це якраз таки на референдумі, який був 1 грудня 1991 року. Факультативні ж референдуми – це референдуми, проведення яких можливе, проте є не обов'язкове. Фактично влада таким чином лише радиться з суспільством і народом, громадянами, по певному типу питання. В українському законодавстві передбачувані спеціальні предмети та переліки питань, що виносяться на всеукраїнські та місцеві референдуми. Так, про закон про всеукраїнські та місцеві референдуми окреслює предмет всеукраїнських факультативних референдумів, до яких зараховані такі питання. Затвердження Конституції України і її окремих положень та внесення змін до Конституції вимагають обов'язкового референдуму. Тобто на факультативному референдумі такі питання не виносяться, тільки на обов'язковий. Далі. Прийняття змін або скасування законів України чи деяких інших положень. Це також є обов'язковий референдум. Прийняття рішення, яке визначає основний зміст Конституції, також обов'язковий референдум. А от вступ до тих чи інших, наприклад, міжнародних організацій, це вже є, по суті, факультативні референдуми. Зокрема, де влада радиться лише з громадянами про прийняття рішення. Далі, за змістом предмету. Українські референдуми поділяються на конституційні. Там відбувається шляхом голосування питання прийняття, затвердження або зміни Конституції. І законодавчі референдуми. Там, фактично, народ вирішує питання, які пов'язані з прийняттям, затвердженням змісту законів України. Далі. За часом вирізняють новий референдум, повторний референдум. Новий референдум. Значить, референдуми назначаються по певному новому питанню, яке раніше не виносилось, але якщо воно виносилось, то воно не може бути проведено раніше, ніж як за 5 років. Тобто, якийсь рішення, так? Громадяни проголосували. По тому ж питанню знову референдум загальнонаціональний можна буде провести лише через 5 років. Місцевий референдум, якщо якесь голосування вже пройшло, то такий же ж по тому ж питанню рішення можна буде провести не раніше, ніж через рік. Запам'ятайте собі це, будь ласка. Далі. Значить, які взагалі відбувається регламентація проведення референдуму, за яких процедур та якої послідовності? Перш за все, призначення референдуму, потім підготовка і проведення референдуму, потім голосування і визначення підсумків референдуму, і опублікування, і введення в дію законів та інших рішень, прийнятих на референдумах.
Значить, всеукраїнському або в місцевому референдумі, як правило, мають право брати участь громадяни України, які на день народження, на день проведення референдуму досягли 18-річного віку, постійно проживають на території України і мають повну дієздатність, тобто не позбавлені судом дієздатності. Крім того, не мають права голосу люди, які є недієздатними, або ж іноземці, або особи без громадянства на території України. Референдум є прямим волевиявленням громадян, тобто люди безпосередньо, по суті, приймають якісь рішення. Далі. Голосування обов'язково проводиться таємно, тобто ніхто не буде знати, як людина проголосувала на референдумі. Значить, призначення референдумом є першою стадією. Зокрема, якщо громадяни вирішили за своєю ініціативою провести референдум, їм потрібно зібрати 3 мільйони підписів і не менш ніж по 100 тисяч в кожній області. Далі. Зібрання підписів організують і здійснюють ініціативні групи референдуму. Після завершення збирання тих підписів, ініціативна група в триденний термін складає підсумковий протокол, в якому зазначається загальна кількість підписів для реєстрації фактично цього референдуму. Крім того, дата реєстрації ініціативної групи, дата закінчення збирання підписів і так далі. Це все позначається в протоколі. Далі в тижневий строк група всеукраїнського референдуму передає цей підсумковий протокол до Центральної комісії з питань всеукраїнського референдуму. Але загально питанням референдуму займається Центральна виборча комісія. Так само, як і на простих виборах. Там, наприклад, вибори президента, Верховної Ради або місцевих. Далі. Значить, повідомлення про призначення референдуму та змісту проекту закону рішення оголошується відповідно в республіканських та місцевих засобах масової інформації в 10-денний термін після прийняття рішення про його призначення. Значить, які терміни призначення референдуму? Для загальнонаціонального це становить не раніше, ніж за 4 і не пізніше, ніж за 3 місяці до початку референдумів. В місцевих референдумах це становить 2 і 1 місяць відповідно. В загальному порядку, коли починається референдум, він на годину раніше починається голосування в референдумі, ніж на виборах, це з 7 години ранку до 8 години вечора. Тобто на простих виборах це з 8 до 8, тут з 7 до 8. Голосування також відбувається в відповідних обладнаних місцях, але не сформуються так звані округи виборчі. Просто є загальнонаціональний або якийсь місцевий один виборчий округ. І загалом референдум, ось рішення референдуму одразу вступає в силу після його опублікування, на відміну від закону, який фактично має бути проголошений лише через 10 днів після проголошення виборів. Тут референдум одразу вступає в силу після того, як проголосились ось ці результати референдуму. Вони є обов'язковими і для виконання на всій території України, якщо є загальнонаціональний, якщо місцевий, тільки на цій території. Добре, загалом це все про те, що ми сьогодні мали обговорити про референдум. Дякую всім за увагу. На домашнє завдання. Будь ласка, перечитайте собі ще раз ось цю тему. Це є тема 13-та. Вона називається «Поняття, види та стадії референдуму». Гарного всім дня. До зустрічі.